Дорогі друзі, 23 вересня – обов'язковий спомин святого Пія з П'ятральчини, покровителя підлітків. У 1910 року закінчив філософсько-теологічне навчання і був висвячений на пресвітера. Тоді я отримав стигмати, але просив Бога про їх зникнення, і його молитви були вислухані. Через слабкий стан здоров'я перебував із родиною до 1916 року, а згодом його перевели до Сан-Джованні-Ротондо. Під час Першої світової війни отця Піо кілька разів призивали на військову службу, але через проблеми зі здоров'ям він щоразу повертався в монастир. 1918 року стигмати повернулися, і через них йому довелося знести багато наклепів. Отець Піо переживав численні видіння і духовні екстази, мав дар білокації. Окрім фізичних мук, страждав від сильних нападів злого духа, проте покірно приймав все, що йому давав Бог, маючи довіру до нього. Дар читати в душах людей зробив його в'язнем конфесіоналу, адже багато хто шукав його настанов. За його молитвами відбувалися чудеса зцілення, зокрема на прохання кардинала Кароля Войтили була зцілена від раку Ванда Полтавська. Велика любов до Євхаристії спонукала святого старанно готуватися, молитися, а опісля дякувати Богові за цей дар. Любив Богородицю, багато молився на розарій, мав чудове почуття гумору. Ще в 1920-х роках його справу почали досліджувати у Ватикані. До 1933 року отець Піо був позбавлений права публічно служити месу та сповідати. 1950 року він створив молитовні групи, а 1956-го ініціював заснування Дому полегшення страждань, де за його заступництвом сталося багато зцілень. Італійський капуцин – перший священник зі стигматами. Його тіло нетлінне, канонізований 2002 року. Для зображення святого найчастіше використовують фотографії. Атрибути – це стигмати, капуцинський хабіт. Покровитель підлітків, добровольців цивільної оборони Італії. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось!